Книга «Обережно ця книга може зробити вас багатшими». Розділ номер 1. Назва «Сприйняття нової сучасної інформації». Час інформації розпочався. У вступі ми познайомились з вами і отримали відповіді щодо самовдосконалення. Звісно, ми її не чули, хоча телепатичні здібності ще ніхто не відміняв. Ось ми розмовляли про самовдосконалення. І цікаво знати, як ви бачите самовдосконалення людини? Які саме зміни можна назвати самовдосконаленням? Саме на вашу думку, опишіть те впродовж однієї хвилини. У себе на листку. Ми зачекаємо. Основне бажання зараз заповнити ці дані на листку допоможе вам здобувати все більше навиків і ставати кращим кожного дня. Дійте зараз, зупиніть це аудіо і будемо після запису продовжувати з вами рух уперед. Ну що ж, ви відповіли собі? Чудово! Якщо у вашу відповідь входило, що самовдосконалення – це вивчення інформації сучасного і майбутнього рівня, то тут не все так просто. У вступі звучало запитання про те, скільки часу потрібно навчатись людині, та чому це потрібно робити постійно. Все дуже просто. Адже отримана інформація лише рік залишається актуальною і корисною. А щоб бути більш сучасним, гнучким у реальному світі, як думаєте, що потрібно? Так. Правильно, навчитись досконалюватись. Я стараюсь телепатично ловити ваші відповіді. Тому продовжимо. Світ – це велика машина, яка генерує великий вихід інформації, а наш мозок – це потужна річ, яка адаптує нас. Разом із нашим тілом, звичками до сучасного світу дуже просто. Ви запитаєте, а чому багато людей, маючи мозок нічим не гірший за інших, не можуть сприйняти інформацію, якою інші досконало володіють та розвивають її? А що ж вони роблять? Маючи такий чудовий інструмент. Зворотнє запитання. Уявімо, що мозок – це машина, в якій все працює за планом, а також присутні вмикачі певних процесів. Коли людина хоче про щось дізнатись, то що їй потрібно зробити? Так, знайти достовірну інформацію і прочитати її, почерпнути для себе. Вона включила пошук, а знайшовши, зберегла інформацію. Подальшому, звісно, її використовує, поки ця інформація ще є дієвою. Більшості людей, отримавши інформацію, не оновлюють її. І тут формується процес застарілої інформації, яка не допомагає у житті. Тому постійно оновлюйте власну інформацію і відключайте режим всезнайки. Тому що лише коли ви будете задавати запитання, дізнаватися все більше нового, йти в ногу з часом, рівень ваш буде зростати постійно. А як щодо людей, які не сприймають всі ноу-хау? Відкриття, які відбуваються з новою інформацією, вони просто не переключають себе на сприйняття цієї інформації. Знаєте чому? Так, це важко зробити. Саме сконцентруватись і запам'ятати. Якщо розділити людей на дві частини, люди, які постійно самовдосконалюються, і які вважають, що це не потрібно, то перші отримують вільне розуміння сучасності, а інші отримують ті жалії, але сприймають їх по колишньому самовдосконаленню. Висновок. Вік інформації настав давно, і потрібно просто взяти і перемикнути мозок на масове сприйняття інформації. А саме, відчувати, як рухається потік. Потік нових технологій і вдосконалень. Наприклад, у мене, як у всіх, є в житті хороші друзі. Юра і Роман. І, звісно, ще багато. Хоча хочу зараз описати саме про них. Двоє вони отримали освіту середню, а згодом вищу. Юрко після завершення навчання вирішив, що це вже все. І більше не брався до вивчення чогось нового. А ось Роман навпаки, усвідомивши, наскільки цінна інформація сьогодні, шукав шляхи, щоб отримати її якомога більше, і то найновішої. Хоча Юра старший за Романа, але самовдосконалення лідирує саме з ним. Чому? Ще раз кажу, що Юра залишився на рівні старого самовдосконалення і використовує стару інформацію, яка в сучасному світі існує, але в жодному разі не є прогресивною. Роман, поглинувши велику кількість того, що його цікавило, просто випередив Юру, хоча за віком у них різниця близько 7 років. Як вважаєте, є схожа ситуація серед ваших друзів чи знайомих? Чому я про це питаю? Якщо статистика каже, що це має місце у великому відсотку випадків, отже така ситуація може спостерігатись вами у 80%. Щодо моєї відповіді, то тут все просто. Візьміть під контроль саме цих людей і подивіться, кому з них легко пристосовуватись до сучасного світу, а кому важко. Отримання інформації – це чудово. І саме ще одним важливим фактором
є засвоєння інформації. Про це ми поговоримо у наступному розділі. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими».